Висновок експертизи – це ліцензійна незалежна діяльність експертна, визначає характер даного недоліка і з чиєї вони він виник. В будь-якому випадку споживач, якщо він не погоджується з висновком експертизи, на сьогоднішній день може звернутися до суду, де призначається судом вже незалежна так само експертиза. І це є вихід з даної, з вирішення даної ситуації, тому що компромісу без експертизи, як правило, мало хто може знайти.